Рік тому ми робили випуск про найогиднішу їжу на світі. Судячи з кількості коментарів і переглядів, відео вам сподобалося. Якщо така тематика взагалі дає змогу використати слово «сподобалося» для цього контенту. Тому ми вирішили зробити другу серію, збільшивши в ній кількість дивних і огидних страв. Отож, якщо вам буде цікаво, то обов'язково дайте знати нам про це у коментарях. Щоразу ми на початку відео кажемо: беріть щось смачненьке, та не в цьому разі. Що ж, вибачте, а ми починаємо одразу після заставки. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Почнімо, мабуть, від чогось лайтового, щоб одразу не спричинити нудоти у шановних глядачів. Отже, першим у списку будуть курячі лапки, Східна Азія, Карибський басейн, Південна Америка і Південна Африка, а також Європа. Зважаючи на те, скільки є місць, де їх їдять, мабуть, несправедливо вважати їх дивними. Проте вони складаються переважно зі шкіри, що робить їх дещо желеподібними за консистенцією. Досить смачні, якщо правильно приправити, проте кісточки за певний час починають бісити. Втім, дуже багато люду вважає це смачним і абсолютно нормальним. Гаукарль або хакарль. Ісландія. Згадували про нього у тематичному відео про кухню Ісландії. Фактично, це туша гренландської акули, яку закопують у неглибоку яму і придавлюють камінням, щоб вивести отруйні рідини, які допомагають їй жити в холодних водах. Після цього м'ясо вивішують для сушіння, нарізають смужками і подають на стіл. Ентоні Бурден назвав його найжахливішим, найогиднішим і найгіршим на смак із усього, що він куштував, зі смородом аміаку, тобто сечі, і сильним рибним посмаком. Авторам каналу пощастило скуштувати не так погано, як здавалося Бурдену, та під пиво є набагато смачніші альтернативи. Стінгхедс, Аляска, США. Родич гаукарлю. Ферментована голова королівського лосося, яку закопують у землю на кілька тижнів і їдять у формі гострої, схожої на паштет кашиці. Ням-ням, хотіли б скуштувати? Сторічне яйце, яке ще називають тисячорічним. Китай. Звісно, йому не 100 і не 1000 років, але це яйце максимально неїстівне. Це не тухле яйце, а спеціально витримане в лужному середовищі упродовж кількох місяців. Зберігають його в суміші глини, попелу і негашеного вапна, тож жовток стає темно-зеленим або навіть чорним і слизьким, а білок перетворюється на темно-коричневе напівпрозоре желе. Воно сильно тхне сіркою і аміаком, а на смак віримо, що ви можете собі уявити. Крекери з осами, Японія. Все так і є. Це печиво з начинкою з ос. Уявіть шоколадне печиво, тільки замість шоколадних чипсів – комахи. Оса, якою наповнене печиво, має досить сильне жало. Зичимо успіхів всім, кому такий делікатес буде до вподоби. Смажений павук – Камбоджа. Це регіональний делікатес, популярний у камбоджійському місті Скуон, який готують, маринуючи у глутаматі натрію, цукрі й солі, а потім обсмажуючи в часнику. У ньому більше м'яса, ніж у конику, який так популярний у Китаї й Таїланді. А в черевці у павука є коричневий осад, який становлять переважно нутрощі й яйця. Смакота! Утім, із MSG, тобто з глутаматом натрію, це може бути смачно, бо з ним усе смачніше. Детально розповідали про глутамат у тематичному відео. Відчаті граб, у перекладі відьомські личинки, Австралія. Максимально огидно, але так, це страва з родини австралійської буш-кухні, яка була основним продуктом харчування корінних австралійців у пустелі. Личинок можна їсти чи сирими, тоді вони на смак нагадують мигдаль, а чи трішки підсмаженими, коли їхня шкурка хрустить, як у смаженої курки, а нутрощі набувають форми і консистенції яєчні. А тим, хто прагне нормальної кухні Австралії, радимо переглянути відео, яке ми раніше зробили. Саго-вам, Південно-Східна Азія. Ще одна страва, м'яко кажучи, не для слабких на нерви. Це смажені личинки пальмового довгоносика Rhynchophorus ferrugineus, які живуть просто всередині стовбура сагових пальм. У сирій формі кажуть, що вони мають ніжний вершковий смак, а після смаження стають соковитими і нагадують бекон.
Готують їх як типовий стрітфуд Південно-Східної Азії, щедро приправляють спеціями і подають разом із іншими комахами. Для місцевих це справжній делікатес, передусім у Малайзії і Папуа-Новій Гвінеї. Але чесно, це 100% страва для тих, хто готовий до експериментів. Клопи-смердючки, Африка. Використовувані для ароматизації тушкованого м'яса чи самостійно. Кажуть, мають хрусткий смак і трохи нагадують яблуко. Приготовані шляхом кип'ятіння, клопи виділяють захисні феромони в останній спробі вижити. Розповідають, що сморід панує такий, що аж очі болять. Що ж, віримо, переконуватися в цьому буквально на власні очі нам не дуже кортить. Смажена гримуча змія, США. Відома страва на півдні США, яка, кажуть, за смаком нагадує жаб'ячі лапки, а ті своєю чергою курятину. Фахівці радять відварити м'ясо, потім вмочити в яйце і обкачати в суміші солі, борошна і панірувальних сухарів. Обсмажте у фритюрі і їжте на здоров'я. Що ж, окей, це може бути смачним, але їсти змію, ну таке. Морська зірка, Китай. Подавана в сухій формі і вкрита твердим колючим панциром. Це не та закуска, яку кортить відкусити. Якщо вірити інтернет-розповідям, то потрібно відламати ніжку і зняти шкурку, щоб дістатися до зеленого м'яса всередині. Це китайці, тож не дивина, еге ж. Устриці скелястий гір, США. Взагалі неогидна страва, зокрема, якщо не знати, що саме ти їси. Незважаючи на назву, це геть не устриці. Це бичачі яєчка у клярі з борошна, перцю й солі. Нічого дивного для жителів України у цьому немає. Ми певні, що чимало з вас їх куштувало. Напишіть про це у коментарях, було б цікаво дізнатися, скільки нас таких. Лампрі-пай, Велика Британія. Пиріг із міногою, рибою, яка має такий вигляд, ніби її вигадали для фільму жахів. Особливо, якщо побачити її круглу пащу із рядами моторошних зубів. Колись це була улюблена страва англійських королів. Сьогодні звучить так, ніби хтось програв кулінарне парі. Саннакчі, Південна Корея. Живий восьминіг, нарізаний шматками просто перед подачею. Але нервова система ще впродовж певного часу працює, тому шматочки продовжують рухатися на тарілці і навіть можуть присмоктатися до язика чи до горла. Через це страву радять їсти вельми уважно, а ми радимо взагалі цього не їсти. Ківіак, Гренландія. Одна з найекстремальніших страв у півночі. Беруть тюленячу шкуру, всередину щільно напихають десятки маленьких морських птахів разом із пір'ям, дзьобами і рештою, після чого тушу герметично закидають під каміння на кілька місяців. За цей час усе ферментується, потім птахів дістають і їдять сирими. Запах, кажуть, такий, що навіть досвідчені люди морально готуються заздалегідь. Ортолан, Франція. Це маленька пташка, яку традиційно їдять цілою, разом із кістками, головою і рештою тулуба. Причому є особливий ритуал. Під час їжі голову накривають серветкою. За однією версією, щоб утримати аромат, за іншою, щоб Бог не бачив, що саме ви зараз робите. І, щиро кажучи, друга версія звучить переконливіше. Зараз страва фактично заборонена у Франції через охоронний статус птаха. Т'єт Кан, В'єтнам. У багатьох кухнях світу є страви з кров'ю, та мало яка з них така небезпечна, як т'єт кан. В'єтнамський суп готують зі свіжої сирої свинячої чи качиної крові без будь-якої теплової обробки. Щоб кров не згорталася, її змішують із рибним соусом, приблизно 3-5 ложок соусу на літр крові. Потім додають дрібно покришену варену свинину чи качине м'ясо, подрібнений арахіс, зелень, м'яту, в'єтнамський коріандр і бульйон, який залишився після варіння м'яса. Небезпека т'єт кан полягає у тому, що сира кров може стати джерелом серйозної бактеріальної інфекції чи паразитів. В'єтнамські органи охорони здоров'я неодноразово попереджали про ризики цієї страви. Були випадки тяжких захворювань і смертей. Але шанувальників делікатесу це не зупиняє. Вони продовжують захоплюватися шовковистою текстурою, пікантним поєднанням крові з солоним рибним соусом і свіжістю трав. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Балут, Філіппіни. Максимальна мерзота – це качачий ембріон, який розвивався, зварений живцем у своїй шкарлупі. Не лише жахливо звучить, а й вигляд має вкрай неапетитний. Однак це звичайна вулична їжа, яку зазвичай подають із пивом. От такої.
П'яні креветки, Китай. Креветок подають живими і п'яними, тобто вимоченими у міцному лікері байджю. Зазвичай перед тим, як з'їсти тушку, відвідувачі відкушують голову. Жахлива страва не лише через жорстокість, а й через можливий ризик паразитарних інфекцій при споживанні сирих морепродуктів. Не всюди океанські води чисті і корисні. Серце кобри, В'єтнам. Просто перед вами розтинають бідну істоту, яка чинить опір, і запихають її серце, яке досі б'ється до чарки з її власною кров'ю. Ви п'єте це все, поки серце продовжує намагатися качати кров. Заманливо? Jellied Moose Nose, Канада. Страва звучить як жарт, але ні, це справжній холодець із лосячого носа. Ніс варять кілька годин, видаляють шерсть, нарізають шматками і заливають бульйоном до застигання. Якщо щиро, то на фоні нашого холодцю вже не так і страшно, але... Blood Tofu, Китай. Назва вже звучить як щось, що мало б міститися в меню для вампірів. Насправді це згустки качачої чи свинячої крові, які кришать кубиками і додають у суп чи смажать. За текстурою нагадує дуже м'який паштет або щільне желе. Вигляд має, чесно кажучи, не вельми приємний, але що нас злякає після кров'янки? Риба інь-ян. Китай. Страва, яка вирізняється надзвичайною жорстокістю. Риба обсмажена у фритюрі і залишена живою. На відео видно, як відвідувачі під час їжі тицюють паличками в обличчя і очі рибини, щоб змусити її рухатися, а рот і зябра розтуляються, коли вона намагається дихати. Це справді жахливе видовище. І, на щастя, наразі заборонене. Закінчили це відео і зрозуміли, більшість огидної і жорстокої їжі походить із Азії. І ось тут виникає запитання, чи це вони насправді радикальніші щодо кухні, чи наші страви на кшталт холодцю для них теж будуть огидними. Поділіться своєю думкою у коментарях. А на цьому все, побачимося вже у наступному відео і дякуємо, що ви з нами навіть після таких відео.